Нарешті відбулася нарада представників теплопостачальних підприємств «Сміли» з головами ОСББ. Обидві сторони твердять, вже давно вона була потрібна, адже питань один до одного у них накопичилось чимало. А також якість тепла у оселях мешканців напряму залежить від співпраці цих двох сторін, наголосив Станіслав Голубець. На сьогоднішній день ми готові приблизно десь на 87% до опального сезону. У нас так само існує графік підготовки наших об'єктів, і він абсолютно виконується. Сьогодні от я зараз вернувся з Черкас, ми забрали вже половину теплових лічильників, привезли сюди, які повірені, і з понеділка ми починаємо процес їх установки на ваші будинки. Щоб ви розуміли, що плата, яку ми заплатили за повірку цих лічильників, вона не входить в діючий тариф, який діє на сьогоднішній день поки що. От, але наразі підприємство із останніх сил находить ресурси, кошти для того, щоб все-таки лічильники були повірені, щоб вони були комерційними обліками, вузлами обліку тепла, яке буде надходити в будинки. І таким чином те тепло потім було розподілене грамотно і правильно у ваших будинках, за яке ви, до речі, далі відповідаєте. І мешканці сплачували нам за спожите тепло. Тож тепломережа готова до роботи, запевнив пан Голубець. Натомість мав зауваження до стану справ в самих багатоповерхівках. Це труба із кусок стояка, образно, в якомусь там будинку. Бачите, яке тут отверстя, да? Дивіться, да? Да. Всі бачите. Останнім часом у нас у Смілі, значить, ведеться така нехороша тенденція, що нема тепла в будинку, всі біжать до комунтеплоенерго. Це ви. Значить, я вам черговий раз хочу пояснити, ні в коїм разі не знімаючи якісь проблеми, які є у нас на підприємстві, тому що ви самі знаєте, і мережі старі, хоча вже поміняно приблизно біля 12 кілометрів, за певний період часу, магістральних труб на попередню ізольовану. Тобто ми все робимо для того, щоб в будинки надходило якісне тепло, але проблема його далі розподілу по будинкам. І перш за все, проблема в чому? В тому, що в нас у Смілі йде процес незаконного від'єднання квартир. Я ще раз на це наголошую. Котре наголосив Станіслав Голубець, що через тих, хто відрізається від централізованого опалення, для всіх інших ця послуга стає дорожчою. Тож логічним було запитання, за яким тарифом буде працювати КП «Смілатеплокомуненерго» в цьому опалювальному сезоні. Тарифи, які ми прорахували, знаходяться на обговоренні, вони опубліковані у пресі, вони висять на сайті міської ради і проходять процес обговорення. Але наразі, сьогодні, на рівні Міністерства житлово-комунального господарства, і ще до кінця не вияснено, чи ми будемо працювати по старій схемі тарифній, чи ми все-таки будемо працювати по новій. Закон пише, що по старій. Закон пише по одному. Ми тарифи прорахували на майбутнє, якщо в случай скажуть нам, от ви тепер будете працювати по новим тарифам. А поки що остається вопрос той, що ми будемо працювати по старим договорам, по старим тарифам, як воно й було в прошлому опалювальному сезоні. Одна з учасниць наради поставила гостре питання щодо роботи котельні номер 7, а точніше мереж, по яким іде теплоносій до будинків. Так вони будуть труби замотані, ізолірувані у цьомої котельні із 52-го чи 53-го району. До речі, по 7-й котельні. Котельня абсолютно буде готова до опального сезону. Що стосовно труб? Я вам не задала питання. Що стосовно труб? Наберіться терпіння. А чи труби будуть ізолірувані у цьому моїй котельні? Пояснюю вам особисто. Труби кожний рік ми ізолюємо, тому що прибувають наркомани ваші. А ваші є руки? Люди, подивіться, в якому стані підприємства знаходяться. В якому вони стані? Вони голі. Ви повітря отаплюєте, але знаєте, шкуру деруть тоді. Боротися за те, щоб ці мережі знаходилися у потрібному стані, тепловики закликали всіх разом. Зі свого боку, кажуть, роблять все необхідне. У 2010 році ми зробили повністю ізоляцію цих трубопроводів пінополіуретаном і замотали, як положено. Значить, зробили зверху бінілітовою пленкою на смолі, щоб не попадали прямі сонячні лучі на цю, будемо казати, ізоляцію, і вона не розлагалася. Але ж благодаря нашим людям, людському фактору, який є на сьогоднішній день,
Кожен рік вже вмісто пінополіуретану заматуємо, будемо казати, обикновенну ізоляцію, це яка є на сьогоднішній день, там мінвата або базальтова вата, утепляємо, а це все рветься, розривається і знову повторно. Так от пояснюю, якщо йде хтось і бачить, що там сидять ці хлопчики і займаються цим питанням, то ми ж вже просили населення, ну впливайте ж і ви якось на цей процес. Також тепловики наполегливо просять голів ОСББ вже надати паспорти готовності будинків до опалювального сезону, а також ретельно перевіряти мережі у своїх багатоповерхівках. Но на сьогодні є маленька тенденція. Вот это встановлене індивідуальне опалення, і процентів 10 будинків зовсім не готуються. Запірна арматура – ноль, ізоляція – ноль. Коли я розмовляю з головою ОСББ, він говорить те саме, що я буду втрачати гроші, скоро всі відключаться. Як от нам надавати на цей будинок тепло? От ці затрати, які ми будемо нести, ну, закон определяє, що ми маємо право не подати тепло на цей будинок. Кому от це буде легше? Тим мешканцям, які прибігуть в міськвиконком. Коли в одній з квартир протікає елемент опалення, закривають весь дом, сливають дому при ремонті з цього будинку. Вода, нагріта, прочі, затрати. От зараз індивідуальне опалення відключаються. На моїй практиці, ну бувало, где-то попадеться нюанс такий. А сьогодні сплошь і рядом. Прихожу, от зараз перевіряю, який ми виконуємо роботу при відключенні, щоб батарея горіла, перемичку сплюснув, ваше ОСББ, хто там виконував, не знаю, ви повинні контролювати. Його забита батарея ось такими трубами, бере цю нагрузку, стояку тепла нема. В другому прихожу, я саме, он металлопластом все подключил. Металлы, а мне слюсарь сказал, вот такой-то, он в городе у нас вот такой-то. Еще раз говорю, металлопластом мы категорично забороняем приедновать элемент опалення, потому что фитинговые соединения дрессилируют и по стояку опалення немає. Ви слідкуєте за своїми внутрібудинковими системами. І правила чітко прописано. Внутрібудинкове регулювання покладається на вас. Представники теплопостачальних підприємств також попередили міську владу. По деяким багатоповерхівкам подачу тепла розпочати в цьому році буде взагалі неможливо. Василь Саныч, 52 будинки з КП «Наш дім», які ми обслуговували, залишилися без господарства. За цей міжопалювальний період тільки 14 або 15 у нас є відомості, що оформили ОСББ, тобто мають власника, ось який відповідає. Решта, або 38, або 39, залишається без господарства. Тобто як подавати в такі будинки на воду набирати, а ми плануємо набирати воду до кінці вересня. Тож опалювальний сезон вже не за горами, як то кажуть, а проблемних питань ще безліч. І чи встигнуть їх вирішити у відведені терміни, поки ніхто 100% гарантії дати не може.